Вітаємо! Це супермаркет «Насіння» та наша постійна рубрика «Антифейк». У цьому відео ми покажемо вам, як виглядає оригінальна упаковка та насіння огірку «Кібрія» від компанії «Рікцван». Таким є загальний вигляд оригінальної упаковки. На лицевій стороні упаковки вказана наступна інформація. Назва гібриду двома мовами, кількість насінин у упаковці, назва культури декількома мовами, гасло та логотип компанії Рікцван. Зі зворотньої сторони упаковки є голограма, кількість насінин у упаковці, інформація про те, що це насіння прецизійне, назва гібриди та культури декількома мовами, застереження щодо протруєння тирамом, а також щодо роботи з насінням. Штрих-код, номер партії, відповідність стандартам ЄС, деяка інша важлива інформація, а також контакти виробника і логотип компанії Рікцван. Тепер давайте подивимось, як виглядає оригінальне насіння огірку Кібрія від компанії Рікцван. Як бачите, насіння пофарбоване у жовтий колір, однорідне, у упаковці немає сміття, насіння не пошкоджене та красиве. Звертаємо вашу увагу на те, що виробник залишає за собою право змінити як колір обробки насіння, так і дизайн упаковки. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет «Насіння». Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.